Це така стеля, з якої постійно капає. Ось так капає водичка. Все мокре. Такий імпровізований водоспад у під'їзді багатоквартирного будинку на проспекті Миру, 9 у Рівному, для мешканців вже звична справа. Місцеві жителі кажуть, ця проблема існує вже дуже давно. Регулярно при погіршенні погодних умов та опадах у під'їзді починає протікати дах. Додають, найбільше переймаються власною безпекою. Коли йде сніг і починає підтанувати, воно може місяць тікти до третього, до першого поверху. Просто отак от воно тече. Коли сильний дощ, воно так само тече весь час. Якщо по цим кабелям буде текти постійно вода, і от подивіться, де електрика проходить, це желізо так само не вічне, може не вийти, коли на нього постійно, воно ж не розраховано на те, що постійно на нього лилась вода. Так само може замкнути все, так само може бути пожар. Однак самим лише підтопленим під'їздом усе не обмежується. Ця проблема є і у квартирах мешканців будинку. Пані Ніна проживає у одній із них. Розповідає, боротися із цим доводиться самотужки. У мене вже другий рік, оце так все тече, і оце цілий цей кусок вже проходить до цієї другої кімнати, звід кухні, і там ще спальні. Відро підставляю, миску. Що я більше можу підставити? Більш нічого нема. Із цими проблемами мешканці будинку залишилися сам на сам. А все тому, що їхній балансоутримувач – відома у Рівному управляюча компанія «Чистота і порядок». Місцеві розповідають, неодноразово зверталися до них із відповідними заявами. Однак, окрім пустих обіцянок про допомогу, у відповідь нічого не отримували. Зазначають, могли б відремонтувати дах за власний кошт, якби мали таку можливість. Однак, оскільки у будинку більшість пенсіонери, зробити цього не можуть. У які двері стукати нині, аби добитися бодай якоїсь реакції, мешканці уявлення не мають. Якби ви прийшли подивились, будинок може завалитись. Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. При тому, що вибух є недалеко, він здригається постійно, він може завалитися. Я кажу, ви ж будете нести відповідальність. Невже не можна оцей кусочок залатати? Вона мені апелює тим, що у вас вода є, світло є, каналізація є, от і добре. От ми і працюємо, а ви кажете, що ми не працюємо. Причому до вас світло, причому до вас вода. До речі, каналізація тут – це просто неможливо. Аби ж дізнатися позицію управляючої компанії «Чистота і порядок» та отримати відповідь на питання про те, коли ж людям відновлять дах будинку, ми намагалися до них додзвонитися. Директорка установи Інна Шекель слухавки від нас не підняла. Натомість у приймальні від будь-яких коментарів відмовилися. Управляюча компанія. Доброго дня. Мене звати Софія, журналістка телеканалу ITV. Дякую, я не даю ніяких коментарів. Не коментар, хотіла запитати просто. Втім, така реакція управлінців на елементарні питання про їхню роботу та обов'язки не в новинку. Рівняни часто нарікають на роботу управляючої компанії «Чистота і порядок». Затоплені нечистотами підвали, пліснява в квартирах та під'їздах і цегла, що ледь не падає мешканцям будинків на голову. І майже щоразу реакція у представників компанії незмінна. У департаменті інфраструктури та благоустрою розповідають, зі скаргами на цю управлінську компанію рівняни до них звертаються часто. У таких випадках діяти потрібно так. Спочатку треба звернутися до них з офіційним листом, з роз'ясненням, які вони послуги надають, що входить в тариф послуги з управління житловим будинком, і щоб надали звіт про виконані роботи, що вони конкретно на даному будинку зробили. Ось, якщо управляюча компанія не звітується і не виконує роботи, співвласники можуть, згідно чинного законодавства, переобрати управляючу компанію, провести збори, прийняти рішення про створення ОСББ або обрати іншу управляючу компанію. Софія Капіноста, Олег Шаламай, телеканал ITV.